здається в оренду квартира двокімнатна по вулиці Валова. Давайте я вам покажу цю квартиру. Квартира розташована ось в цьому будинку. Поруч все, що може бути. Кафе, ресторани, ринок, торговий центр, Роксолана. Також до квартири входить паркомісце. Ваш номер машини вписують і безкоштовне паркомісце, де буде вільно, там ви і можете поставити свою машину. А також паркомісце, яке є підземне, теж до квартири входить, ось в'їзд, ось це під стіною. Квартира розташована на третьому поверсі. І ходімо, я вам покажу саму квартиру. Коридор повністю зашкалений. Заходимо в квартиру. Там, де плитка, всюди є тепла підлога. Опалення в нас центральне, його можна регулювати. Це кухня. Є посудомийна машина, фільтр для води, вся необхідна посуд весь повністю. Ось комплект, чайник, коридор, гардеробна. До речі, є сейф. Також подушки, ковдра, простинь, все-все, рушнички. Теж весь комплект є. Суміжний санвузол. Ось душова. Правильна машинка. Тут у нас кабінет, вітальня, диван розкладний, вигляд на вулицю Валову. Кондиціонер в спальні і вітальні. Так, це у нас спальня. Тут у нас шафа. Шафа. Досить світла квартира. Теж на вулицю Валову. Опис буде у вас у відео, ціна буде теж у відео внизу. Кого зацікавила дана пропозиція, звертайтеся. Дуже шикарна квартира в центрі міста. Всім гарного дня, звертайтеся.